Слава Україні! Ви на каналі «В гостях у Натки Рукоділки». І сьогодні я хочу вам показати новинки, які я відшила вже і випустила в продаж. Плюс ще одну новинку, яку ще ніхто не бачив. Я навіть ще й ціну не встигла порахувати, але спробую вам сьогодні показати. І сподіваюся, що на момент виходу відео я вже доведу до того, як порахую і буду збирати передзамовлення на ту новиночку, яку ще ніхто не бачив. Я хотіла відзняти одночасно, коли випустила всіх цих сімейство це бджолине повністю, але, на жаль, не було у мене змоги, де не було, чесно кажучи, настрою і настрою для того, щоб знімати відео. Сьогодні спробуємо. Так само я вам покажу свої просування по одній роботі, тому що я нічого не вишивала з моїх процесів, тільки один трошечки підігнала. І вчора зробила підготовку до нового процесу. Така, да, я наївна, все хочеться. Хочеться мені все і одразу, але рук тільки дві, от, я одна, на жаль, тому, ну, хоча б надгризти, знаєте, як. От, і у мене була одна покупочка, один набірчик я купила, але, напевно, про покупки я зроблю окремо, тому що згодом я чекаю ще трошки, там, ще один набірчик купила, так, все ж таки купила, тому що мені теж хочеться. І теж людина, так би мовити, тому треба трошечки себе теж балувати. Там той набірчик, який я чекаю, це мені чоловік подарував. От, і я тоді окремим відео, ну, можливо, наступним там в якомусь відео вам покажу, тому що багато покупок немає, але дещо є. Так, але зараз давайте про новинки. Ви бачите ось такі бджолки. Повиходили у мене, да? Ви бачили вже Ганну, бачили. І до Ганни є гриць, ось такий красунчик. От, і груня така маленька. Зараз я вам покажу їх відшитими, але мені треба зняти телефон. Зараз, хвилиночку. Так, йдемо з вами сюди, де вони у мене стоять. Дивіться, у мене тут така є, ну, це мій рукодільний такий, рукодільна поличка. Я вам її не показувала, але тут у мене, там у мене внизу, в самому низу, тут ще є теж, бачите, один такий ящичок, я їх називаю, тканинки. Там у мене тканини, тут у мене набори, а тут у мене процеси, там сумочки для процесів і з процесами складена. Ну, бачите, така рукодільна барахолочка у мене тут стоїть. Там книжки, ножиці мої. От. А зверху у мене тут різні гульнички. Ну, таке. Я ще до ладу не довела, так, щоб, знаєте, там гарно все розставити. Все, у мене тут такий робочий процес. І тут у мене ось ці мої, бачите, бджілки. Ось вони три. Красуньки. Все одно трошечки камера не передає кольори. Вони в житті трошечки соковитіші. Ось. Але все одно. Зараз я візьму його, щось він не хоче братися у мене. Ось так. Ось. І він такий літає. Він на підвісику цей маленький, а ці два ставляться. Подивіться, яка сім'я гарна. Дуже вони мені подобаються. У них крильця блищать. На жаль, зараз при денному освітленні не видно. А ввечері, коли вмикається світло, так гарно вони стоять, так ходиш повз, і вони блищать тут. Подивіться. Гарнюнькі. Так, а новиночка, яку я тільки-тільки вчора відшила, ось такий хомячок. Подивіться, який він гарний. Так, да, я не сказала, що тут у них позаду фетр теж іде в наборчику, вирізаний такий. І ось так вони виглядають. Ой, виліз. Ось так. Тут теж фетр іде позаду, приклеюється в наборчику. Ось такий сонячний Хомка називається. Теж він трошки яскравіші кольори в житті. Ось, такого ж, бачите, він розміру, як і ці всі бджілки, в принципі, він до них теж пасує, може вступити в їх сімейство. Трошки приоткрию, такий анонс, буде ще один Хомка, але трошки згодом, я ще його навіть і не починала малювати, але планую ще одного Хомку.
От, а наразі є ось такий красунчик, правда? Так, пішла я назад, причеплю телефон. Ой, так, поки що мій тримач тримається якось. Так, дивіться, оці наборчики вже є в наявності. Ще є, бо їх там по декілька штук кожного. Так як на Ютубі я відео не знімала і тим самим вас, напевно, якось трошки образила, тому дивіться, якщо ви хочете придбати якийсь один з цих, або два, або три наборчика, приходьте до мене, кажіть кодове слово «Ютуб», «Бджола Ютуб», давайте так, «Бджола Ютуб» буде кодове слово, і я вам зроблю на них знижку 15% на протязі 5 днів з виходу цього відео буде діяти ця знижка. «Бджола Ютуб», на ці дві бджілки ви бачите ціну, від цієї ціни 15%, якщо скажете кодове слово «Бджола Ютуб». І цей ви бачите ціну. Ось такі наборчики, я прям задоволена. Так, а на Хомку я до виходу відео, сподіваюся, все порахую, і буде теж передзамовлення, збірна передзамовлення, і там буде теж гарна ціна. Так, зараз я хочу вам показати процес мій, трошечки, який я просунула, це мережка, ехінеце. На жаль, десь я ж не можу так, щоб щось десь не... ну зараз хвилинку. Від їжачка. Десь, не знаю, не можу знайти я обкладинку, і там друга схема з обкладинкою. Десь я поклала і не можу знайти. Але ви всі пам'ятаєте цю мою роботу. Ось цю квітку я. Получається, я весь бекстіж тут відшила. От, і оцю квіточку додала. Ну, знаєте, як кажуть, не зарікайся, але все ж таки більше я не хочу мережкиних квітів вишивати, тому що, ну, я вже казала в якомусь відео, трошки вони перемудрили тут з кольорами, тут і бленди, і не бленди. Коротше, в одному такому листочку там, ну, купа кольорів. Не знаю, сидиш, довбаєшся, весь вечір продовбався, одну тільки квітку зробив. Ну, не знаю. Мені це не дуже подобається, але результат мені подобається, який виходить. От, ну, не знаю, якось зникло у мене бажання ще якісь квіти від мережки вишивати. Я ж кажу, що пейзажі у них так легко і добре йдуть, так класно пророблені, а з квітами щось не те. Так от, такі у мене трошечки просування не по моїх, скажімо, роботах, а так я вишивала свої роботи, це бджілок оцих всіх треба було відшити, от, щоб випустити, і Хомку. Так, і який процес я підготувала? Зараз я вам, який процес я підготувала, ось це. Я вам казала, що я дуже хочу розпочати, і я вчора все підготувала, і сьогодні ввечері планую розпочати. Ось так я натягнула, взяла Hello, мої улюблені п'яльця, натягнула сюди основу. Оце у мене серединка, я хочу ось, ну, розпочати з цього краю верхнього. Основа тут кашель 562 колір. От, такий, знаєте, він блакитний. Ну, от він зараз у вас на екрані такий, як наче сіруватий, а в житті він такий більш блакитний. Значить, так, що я підготувала? Я взяла ниточки і навішала їх на ось такий органайзер. Це новинка від кольорової. Вирішила я, ну, ви знаєте, раніше я підписувала просто ручку 1, 2, 3, да? І ручку прямо на органайзері писала. Цього разу я вирішила скористатися цими наліпками, які йдуть в комплекті, але не знаю. Написала я от на номери тут DMC, які задіяні в цій роботі, але він відклеюється, бачите, як там трошечки перегнеш якось цей органайзер, і воно одразу відклеюється. Не знаю, чи надовго вистачить оцієї наліпки. Не хочеться, знаєте, хотілося зберегти його, щоб, ну, не псувати
щоб його надовше вистачило, тому що ну, ось таких органайзерів там, як раніше були вівчарі, да? Ви всі знаєте, ну, на два процеси, на 2-3 процеси у мене вистачало, потім я викидала, тому що він псується. Не знаю, як цей, подивимось, але тут дуже тугі оці штуки, які, ну, куди заправляється ниточка. Не знаю, як він буде в роботі. Я ще ним не користувалася, бо згодом вам розкажу. От, коли відліпиться зовсім, я не знаю. Дівчата, може ви користуєтесь, то підкажіть. Просто на якийсь інший клей посадити. Але я не впевнена, що він теж буде тримати. Не знаю. А потім, як, ну, якщо на новий процес, то що, віддірати це з кишками? Не знаю. Поділіться досвідом, як ви їх використовуєте. От. Можливо, стане мені в нагоді. Так, ось так. Ну, в принципі, і все. Схему я вам показувала, що я зробила копію для того, щоб малювати на ній. Тому що на тій схемі вона слизька. Оригінальна дімовська, Dimensions, оця схема, вона слизька, і на ній малювати маркером просто стираються значки і все, вони розмазуються. Хочу ось цього, ось цей спочатку букетик зробити, потім вже донизу піти оцей край, а потім вже ось цей. Дуже мені подобається, не знаю, мені здається, що буде цікавий процес. Єдине, що тут багато питань до ключа. Так мені ніхто і не пояснив, що це все означає, як правильно вишивати. Але я думаю, що по ходу я буду дивитися, просто звіряти з прев'ю ниточки, ті, що виходять, і якось справлюся. Оце у мене момент, оці три. Це по одній ниточці кожного брати. Ну, я не знаю, я перше стикаюся з блендами в три нитки і по одному кольору кожного. Ну, я такого ще не шила. Я знаю бленд з двох різних кольорів, а з трьох, ну, це щось таке цікаве. Тим паче, що оце у нас виходить. Бачите, 931-932 – це блакитні кольори. От. А 500-й – це темно-зелений такий. То хіба ж можна його зміксувати? Ну, я подивлюся. До речі, можна і зараз подивитися. Де це? А, ну це, напевно, так і є, тому що це виходить, зараз я ножнички візьму. Це виходить у нас, я просто зараз от по схемі дивлюсь, цей значок, він ось тут, де в темному листечку, оце, найтемніше, оце йде цей значок. В три ниточки, одна ниточка 500, 500 це темно-зелений, так? Ну, знову ж таки, не знаю. А потім 932, 931, ось вони, бачите, це такі. Ось, 932, 931 і 500, ось. Ось вони три поряд і є, ось. І оце пропонується отакий бленд. Три різні ниточки. Не знаю. Коротше, оце у мене таке питання з цими блендами. Ніхто не може мені відповісти на це питання. Якщо перекладати, я все переклала і навіть питала людей. Людина мені перекладала, яка володіє англійською, ну, не так, як ми тут вчить, типу, а спілкується постійно. І тут виходить, що оцей значок, мені просто деякі дівчата писали, ось цей значок – це... Значить, що ось цих кольорів треба по дві пасми. Ну, не по дві пасми, а по два моточки на всю роботу. Ось вони тут відмічені. Оцей зелений, ось цей сірий, ну, темно-зелений, оцей блакитний. Цих треба по два моточки на всю роботу. Оце про це тут, але це не написано, що тут в дві нитки воно вишивається. От. Не знаю. От, потім отут виходить, бачите, теж тут, якщо тут вишивається хрестиком в три нитки, а тут тільки раз, два, дві ниточки, то якої брати дві ниточки, якої одну, немає такого, бачите. А тут взагалі цікаво, ось цей значок, тут виходить, бачите, це темно 938, ось він, це темно-коричневий, ось, так.
А white, ну це ж білий, ви розумієте. То це, що це за мікс такий цікавий, виходить? Такий темно-коричневий і білий. І він теж, що там, де я вам показувала, там є трошки. І він йде трошки ось тут всерединці оцієї квіточки. Отут трошки біля, ну там, де тіню, там от. Ну, в общем, ну, буду дивитися, коротше кажучи, в процесі, що воно виходить. От, і буду. Якось вишиється. На в основному тут, бачите, все в три ниточки. От, і є тут півхрестик в дві ниточки, півхрестик в три ниточки. Все ясно, бекстіч теж ясно. Оце тільки три моменти з цими, три символи із ними питання, але нічого, якось розберуся. Коротше, щось придумаємо, надумаємо і будемо вишивати. Взагалі кольори шикарнючі. Подивіться, які тут ідуть рожеві, які тут зелені, блакитні. І вони, знаєте, так по черзі і розписані отак. Бачите, всі коричневі від світлого до темного. Дуже мені подобається кольорова гама в цій роботі. Така вона свіжа, ну, літня, коротше кажучи, як і сюжет. Бачите, йдуть хвилі по цьому, я не знаю. Я вже так вчора натягувала там по-правильному, прямо все одно. Коротше. Ну, ось такі у мене на сьогодні справи. Підготувала процес. Сьогодні почну. Бджілки готові. Чекаю вас за бджілками. Нагадую, кажете пароль. Бджілка YouTube і отримуєте на ті наборчики 15%, але на протязі 5 днів, ну, від сьогодні. Сьогодні ви загружу відео і цей. А Хомку я порахую, там одразу буде ціна вже на передзамовлення, допоки не будуть готові наборчики. Наборчики зазвичай готуються до одного тижня, ну там 7-10 днів я беру, так, щоб з запасом було трошки на форс-мажори, а так, як показує практика, то за тиждень я справляюся їх зробити. От. Ну, все. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, будь-який мені коментар. А то немає, коли під відео коментарів, то таке враження, що воно нікому і не потрібно, і нікому не цікаво. Тому хоч щось пишіть, будь ласка. От, я розумію, що не дуже завжди зручно там інколи зручно написати, тому що ми зазвичай дивимося відео, коли, ну, вишиваємо, але тим не менш, хоч щось напишіть, будь ласка. Не так часто я знімаю відео, тому прошу вашої підтримки. Ви взагалі напишіть, будь ласка, на яку тему ви б хотіли ще побачити у мене відео на каналі. Мені це дуже важливо. Хочеться щось додати, а що не знаю. От, тому, будь ласка. І сьогодні буде лотерейка виставлення в групі і в Телеграмі, і я вас прошу її підтримати. Там будуть хороші наборчики, тому, будь ласка, підтримуйте лотерейки. Буду вам вдячна. Все, бережіть себе. Обов'язково пригостіть сьогодні чашечкою кави захисника або захисницю, задонатьте. Не забувайте донатити, підтримувати. Перемоги нам всім! Бережіть себе. Па-па.